Дерусифікувати Одесу, закликає депутат Одеської міської ради Петро Обухов. Історики порахували, у місті нині 117 вулиць, проспектів, провулків і парків, названі на честь російських діячів. У той же час, каже посадовець, коли по всій країні уже наповну змінюють назви, в Одесі питання дерусифікації навіть не виносили на розгляд. Це вулиця російського академіка Вільямса, а це вулиця Тульська. І таких російських назв історики в Одесі нарахували більше сотні. Після повномасштабного вторгнення військ РФ на територію України в країні почалася масова дерусифікація, зміна назв та знесення пам'ятників російським діячам. У нас тут є вулиця Дмитра Донського, Олександра Невського, це московські та новгородські князі. Що вони роблять в Одесі? І не мають ніякого відношення до одеської історії. Також Суворов не має відношення до одеської історії. І тому я пропоную все це прибрати з Одеси, щоб після тих всіх звірств, які зробили тут російські солдати, тут не можуть назви пов'язані з Росією. В Одесі на тлі декомунізації завжди виникали скандали. До прикладу, проспекту Небесної Сотні кілька разів повертали стару назву маршала Жукова. І якщо до 24 лютого частина населення була проти перейменування, то тепер одесити прагнуть позбутися усього російського. Категорично за, тому що це метки російського імперіалізму і російської імперії на території України. От якщо подивитися на історію, то в Варшаві, в центрі Варшави був дуже красивий православний храм, який в 2000-х роках знесли, при тому, що це був пам'ятник архітектури ЮНЕСКО. Ви знаєте, після цієї болі, яка у нас і яку ми переживаємо, ну, уже прощения не будет никогда. И мы сейчас, после этих расстрелянных детей, после этих замученных наших граждан, вы понимаете, это понять эту боль можно. Найбільші суперечки серед мешканців Одеси точаться за монумент Катерині ІІ, що у середмісті біля Приморського бульвару. Встановили його у 2007 році. Тоді поява Катерини викликала шквал критики, а після анексії Криму та окупації частини Донбасу його вже намагалися прибрати. Вона прив'язала крестьян к землі, ну то, що називається словом крепостное право введено было. Есть негативный опыт разгона Запорожской сечи в 1775 году екатерининскими генералами. Триває третій місяць повномасштабної війни з РФ, а питання дерусифікації, каже депутат Петро Обухов, ще навіть не виносили на розгляд. Тим часом мешканці міста вже знають, кого хотіли би бачити на місці знесеної Катерини. Пам'ятники Катерини стоїть замінити на меморіал пам'яті героям Азовсталі і Маріуполя. Чому ти вважаєш? Ну, тому що вони наші герої, це от настоящі самураї нашого времени. Вони цього заслужили. Анастасія Кожушко, Назар Бурхан та Євген Репенько. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.